У Черкаській області затримали на хабарі директора одного з державних лісгоспів. Чиновник намагався без будь-яких документів реалізувати понад 30 кубометрів деревини найвищого ґатунку. У схемах збуту розбиралися наші кореспонденти. На в'їзді в Моринці банер місцевого лісництва із закликом берегти природу. Рідне село Тараса Шевченка з усіх боків оточене листяними лісами. У глибині дерев менше. Ці люди підчищають залишки вирубки. Хто їх найняв, не зізнаються. Ми взагалі не працюємо, ми сюди попісніжники прийшли. Валерій Данильченко в кінці 90-х був сільським головою Моринців. Запевняє, вирубування – це бізнес місцевого лісгоспу. Півтора роки тому лісники пустили під пилку навіть дві посадки акації, що росли на території сільради. Отут все вирізано. І там, за тим бугром, ще один яр такий є, і там ще вирізано. Тут 2,4 гектари, а там 6,2. Ледве встигаємо відійти від вирізаної посадки, як дорогу нам перетинає працівник лісництва. Цікавиться, чому ми тут. Хто вирізав посадку, нібито не знає. При чому тут я? Це не я ріжу. А хто? Приватний підприємець. А ось зовсім свіжа вирубка на околиці сусіднього села Гнилець. Столітні дуби спиляли співробітники Шевченківського лісництва. Щоправда, на офіційну вирубку це не схоже. Ліс і пеньки не марковані. Повинен був скол на пеньку і стоять пліму. Місцеві жителі стверджують, більшу частину лівої деревини лісництво передає на пилораму у Моринцях. Оцей же дуб ріже на доски і десь продається. Власник лісопилки – голова села. Ну як, він там керує. На лісопилці кубометри неврахованого лісу теж не марковані. Минулої п'ятниці сюди з обшуком нагрянула СБУ. У рамках розслідування справи про великий хабар, на якому зловили директора і головного інженера Леснянського держлісгоспу. До його структури входить і Шевченківське лісництво. Вони обіцяли приватному підприємцю без оформлення відповідної документації реалізувати понад 30 кубометрів дубу. Затриманий директор Леснянського лісгоспу – рідний батько сільського голови Моринців. Застати Євгена Штанька на робочому місці не вдалося. У телефонній розмові він заперечує, що лісопилка належить йому. Якщо чесно, там є багато співвласників. Я не готовся так разом сказати. Ви можете сказати імена цих підприємців, хто це? Ні, не можу сказати, я не володію такою інформацією. Керівник же Шевченківського лісництва стверджує, на всі рубки є дозвіли, а те, що не врахована деревина на лісопилці, з місцевого лісу ще треба довести. Ну як ви можете сказати, що то і лісопродукція з мого лісу, з нашого лісу? Ну так я ніяк не можу сказати, я не знаю, що там за лісопродукція. У СБУ розраховують, що більше про схеми з неврахованою деревиною розповість затриманий директор Леснянського лісгоспу. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область.